Нещасний випадок або ж самогубство. У Вінниці з вікна 9-го поверху гуртожитку випав студент. Подія трапилася напередодні на території Вінницького технічного університету. Хлопцю було всього 18 років. Від отриманих травм він помер на місці. Причини такого вчинку нині встановлюють у поліції. Ми провели першочергові слідчі дії, було оглянуто місце події, також кімнату гуртожитку, де він проживав. Він проживав один. Опитали всіх його сусідів, які його знали, свідків і можливих очевидців. Всі говорили про те, що він був врівноважений, спокійний. Була обстежена обстановка в кімнаті, вона була не порушена, не було слідів боротьби. Тобто версію про вбивство ми відкидаємо. Юнак був студентом другого курсу факультету інформаційних технологій. Жив у кімнаті один, був неконфліктним. Сесію склав добре, при тому, що навчання поєднував із роботою. У навчальному закладі кажуть, окремо від поліції проводять і своє внутрішнє розслідування. З родини, досить, скажімо, звичайної, все гаразд, якщо говорити про родину. Він мав роботу, склав сесію успішно, наскільки ми знаємо, мав дівчину і досить був товариським. Тому що відбулось, поки що ми з'ясовуємо.